Вітаю всіх, хто нас дивиться. З новинами на цю годину у студії працює Марія Котенко. На зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови сьогодні на Тернопільщині прийшли 1913 із 1996 зареєстрованих абітурієнтів. Це 95%, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. У пункті тестування на базі Тернопільської школи номер 10 іспит складають 236 із 255 зареєстрованих, каже відповідальний за пункт тестування Володимир Якимчук. Одна з тих, хто здаватиме там ЗНО – Світлана Гаврих. Дівчина приїхала з Микулинців Требовлянського району. Я готувалася від початку осені. Я не переживаю, тому що я вже здавала в українську мову і мені не так. Я не хвилююсь. Всю цю програму ми проходимо в школі і я вважаю, якщо старатися вивчати її в школі, то на додаткові можна і не ходити. Тест з англійської триватиме 2,5 години. Більше про іспит дивіться о 17-й годині. Наступний тест ЗНО пройде 30 травня з фізики. На нього зареєструвались 465 осіб. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть із біології. Складати цей предмет виявили бажання 1794 особи. Наступні іспити ЗНО стартують 11 червня з географії складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня для 462 осіб. 6 рятувальників, серед них 4 водолази, чистять тернопільський став на пляжі Циганка від сміття. Також виміряють глибину і встановили буйки. З міського бюджету на це виділили 20 тисяч гривень. Роботи триватимуть сьогодні впродовж дня, розповів начальник відділення рятувально-водолазних робіт області Руслан Сивак. Приблизна площа орієнтовна 2000 квадратних метрів. Задіяний весь особовий штат, в кількості водій. І медик наш, і водолази всі. Ну, ми вже обстежуємо дно, от. І зараз ще контрольне обстеження йде, дворазово має бути йти. І плюс ми зараз ще виставляємо буйки, ставимо межі, місць купання. Будемо виставляти з човна, щоб була безпечна відстань для купання. Скажімо, до 2 метрів глибини ми розставляємо буйки. Там побувала наша Анастасія Чичко. Матеріал дивіться в новинах о 17-й годині. У Молодкові, що на Лановеччині, розпочалась спортивно-патріотична гра «Козацьке коло 2019». Це перший районний етап змагань «Сокіл-Джура». Учасники 17 команд з Теофіпольського району Хмельницької області та Лановецького району зараз проводять таборування, змагатимуться у знаннях історії та спортивних естафетах. Ви бачите відкриття. Також про це повідомив співорганізатор змагань волонтер Володимир Мосейко. У 1943 році нацистські війська спалили село Молодків на Лановеччині та розстріляли 617 його мешканців, серед яких 92 дітей. У 1985 році у селі був споруджений меморіальний комплекс, повідомив співорганізатор козацького кола Володимир Мосейко. «Сокіл Джура» – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів. Гра проводиться Міністерством освіти і науки України за сприяння інших міністерств, відомств та громадських організацій. На загальнонаціональному рівні проводиться з 2009 року. У Києві близько 300 зоозахисників беруть участь в акції «Україна без шкуродерень» на підтримку законопроекту номер 1019 про заборону виробництва хутра в Україні, повідомила заступник голови громадської організації «Вірне серце» Людмила Чеховська. За її словами, акція розпочалася о 9:30 під стінами Верховної Ради. О 10:30 колона з протестувальниками рушила до адміністрації президента. Сьогодні вже має розглядатися законопроект і має шанс бути прийнятим. Тому люди, активісти зібралися під парламентом, скандують, що Україна гуманна країна, що ми не хочемо шкуродерень у нашій країні, що тварини мають права і що Україна не вигрібна яма. Адже знаємо, що заборона хутрових ферм в країнах Європи загрожує переміщенню цих виробництв на територію України. І це є велика небезпека як для довкілля, так і для здоров'я населення. Під стінами Верховної Ради декілька сотень прийшло людей.
тернополян декілька. Насправді тут зібралися люди із інших міст. Тут є із Дніпра, є з Одеси, тобто активісти приїжджали абсолютно зі всієї України, тому що сьогодні така вирішальна битва. Ми після того, як побували під Верховною Радою, ми також пішли колоною до адміністрації президента. На жаль, до нас досі ніхто не вийшов, але очікуємо і не здаємося. Після цього ми, скоріш за все, вернемось назад до Верховної Ради. Адже сподіваємось на те, що внесуть наш законопроект у порядок денний. Цей законопроект забороняє виробництво хутра в Україні. Зареєстрували його у Верховній Раді у лютому цього року, повідомила Людмила Чеховська. Пам'ятну дошку письменникові Тернопільщини Петру Сороці відкрили сьогодні у школі, де він навчався у селі Кретівці Збараського району, розповів голова Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Олександр Смик. Петро Сорока народився 6 січня 1956 року у селі Грицівці Збараського району, закінчив Кременецьке медичне училище, а потім філологічний факультет Тернопільського педагогічного інституту. Працював у районних газетах з 2001 року, викладав у педуніверситеті. Був головою правління обласного літературно-просвітницького товариства «Галицько-Волинське братство», засновником і редактором просвітницько-видавничого товариства «Пегас», видавничого підприємства «Сорока». У доробку письменника десятки художніх книг і кілька монографій. Помер Петро Сорока на 63-му році життя 5 червня 2018 року. Шкільне радіо відкриють сьогодні за півгодини у Товстолузькій школі Тернопільського району. Його створення ініціювала директор цього освітнього закладу Антоніна Глуха. Ідею підтримало учнівське самоврядування та педагоги. Торік у жовтні проект «Шкільне радіо» вони подали на конкурс «Громадський бюджет Великогаївської громади», яка виділила на його реалізацію 50 тисяч гривень. Ведучими радіопрограм будуть учні, повідомила директор Товстолузького закладу дошкільної освіти Антоніна Глуха. Це радіо створено для того, щоб більше залучати учнів до ефіру, до різних видів роботи, щоб більше насичувати інформацію учнів і в повідомленнях, і в новинах, і в привітаннях. Радіо буде працювати на перервах у робочі дні. Більше з його використовувати і залучати інші заклади освіти, щоб це було не тільки нашим, а було і всієї громади. Радіо знаходиться в нас в школі на другому поверсі, і це є радіорубка. Чути нас буде на два корпуси, бо в нас школа складається з двох корпусів. Це є перший корпус і другий. Більше про відкриття шкільного радіо дивіться о 19-й годині. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі дощі. Вітер південно-східний від 2 до 7 метрів за секунду. Температура повітря в день від 18 до 20 градусів вище нуля. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль та на YouTube-каналі. На все добре!